Русинська школа – це теж відповідальність русинської інтелігенції. І коли ми починали рішати проблему русинської школи, ми мусили рішити організаційні питання. Ми їх рішали. Ми мусили рішати проблеми освітні. Так? Класи, методика, ми їх рішали. Між тим, ми мусили рішити ще деякі другі проблеми. Школа не може бути без учебників. Ми не стояли і не казали, влада, дайте нам учебники. Ми просто прийшли і написали ці учебники. От декілька учебників, по яких ми вчилися. Я хочу показати вам, щоб ви просто бачили ці учебники. От літературний кошечок. Учебник для 2-3 класу Русинської недільної школи. 2-3 клас то не є загальнодержавна школа. Це діти 9-11 клас, 10-11 років, котрі читали тексти русинської літератури. Деколи це могла бути тексти фольклорні, такі як казочки, приповідки. А деколи то були тексти від наших писателів, як від наших класиків, так і від наших русинських сучасних поетів, писателів. Ми видимо тут на одному боці Олександр Духнович, а на другому видимо Василя Молнара. Так, ту переклад із Гейзи Гардоні з мадярської літератури. Добрі. А тут Іван Ситар, сучасний русинський поет. Так, до кінця як один з текстів, який вам мав читати, діти наші читали, то Сергій Єсенін в русинському язику. Це теж важливий аспект русинської культури. Ми маємо бути не лише відкриті світовій літературі, світовій культурі. Все ліпше ми маємо брати. Не бануву, не реву, не кличу. Вік мене з яблунь білий дим. Старость зогнет землі мої плечі. Нігде вже не буду молодим. І ще один текст від Павла Роберта Магочія «Наша отцюзнина» в русинському перекладі, де ми фактично знайомимо наших діточок. Ми їх для 14, то 4-й цвіт. Ми розділили нашу школу на 5 цвітів. 1-й, 2-й, 3-й. І діти приходять, як от навесні, знаєте, на яр цвітуть. От так наші діточки в школі розцвітають. Коли вони читають наші книжки, вони розцвітають. От 1-й цвіт. А далі 2-й цвіт. І так до 5-го цвіту. От історія, маленька, курта, ми видимо, тоненька книжечка, так? Для наших дітей 14-15 років, 4-й цвіт, де вони могли прочитати, тут є і географія, то значить, де ми живемо. Тут є і етнографічна характеристика. Чому ми русини такі, чому у нас такі традиції, а не другі традиції. Бо тут є наша ранішня історія, коли ми мусимо знати і за Кирила і Мефодія, які принесли християнство в наші краї. Так? Ми мусимо знати і за князя Лаборця, ми мусимо знати і за Федора Корятовича за ці часи. І так поступно аж до сучасної доби, по рокові 1989, ми знайомимо наших дітей з нашою історією. Ми розказуємо за те, що русини живуть у многих державах низько, і в кожній державі вони мають свої журнали, вони мають свою літературу, вони мають свої інші атрибути. От така книжечка. Важним було зробити школьну граматику, бо граматика може бути академічна. Вона може бути для чужих людей, так, для іностранців. Треба було зробити граматику для русинів, котрі вдома говорять по-русинськи. Бо у нас не було проблеми. Діти приходили з села, діти приходили з своєї родини, вони вшитки добрі говорять по-русинськи, треба було навчитися писати по-русинськи. І ми розробили декілька учебників. Дотепер мені шкода, що не вшиткі плани ми зреалізували. Деякі учебники нам обстали у рукописах. Бо, знаєте, елементарно, а на то не було грошей. Ну от просто не було грошей. Але що ми зробили? От Надія Печора випустила учебник «Русинський язик», 1-й, 3-й цвіт, де поступно наші діточки від параграфа до параграфа проходять ази
русинського стандартного письма. То значить, вони учаться не лише говорити, не лише читати, але і писати по-русинськи. І то і ви можете тут і словообразовання, їх основання особливості орфографії русинського язика, і написання букви так, і, я не знаю, і образність язика, і поняття за метафору, вшиткує по-русинськи, так, як би дехто вчився. Ну, ясне діло, що і от русинський язик, такий має академічне видання, так, де дається ширша характеристика для русинського язика не лише на Подкарпаттю, а й Пряшівська Русь, Лемковина і Воєводинські русини. От така книжечка. Ну от, дуже важна книжка «Народ невидки». До кінця нам удалося випустити цю книжку не лише в русинському язикові. Нам удалося її випустити також і у 10 язиках. Ми поширили інформацію про русинів в англійському язикові, у чеському, у словацькому, у польському, у мадярському, у хорватському, у воєводино-русинському, у румунському язиках. Щось, може, забув. І на подкарпато-русинському язикові. Кожному народу всі наші сусіди можуть взяти цю книжечку і в своєму язикові прочитати, ко такі карпатські русини. Це ще й до того ілюстрована історія карпатських русинів професора Магочія. Бо кожна така часть, кожний параграф, він має характеристики. Так? Тут є характеристика наші сусіди, приміром, тут є русинське село, тут як русини представляли, як русини за часів Марії Терезії, національний крой. Ну, тут деякі характеристики того, що ми живемо у Центральній Європі, які ми маємо народи, які в нас пограничні проблеми. Отут можемо бачити наші русинські традиції. Так? Ну, ясне діло, що і історія наша, церковна історія, наші будителі, наша історія у початку ХХ століття, Перша світова, Друга світова війна. От, і кожен раз ми показуємо, ну от, ми видимо друга драматична історія, так, наша історія, ну от, показуємо нашим дітям. Наша Русинська академія наук. Ми таке пережили, і таке в нашій історії є, котра випускала кожен день, кожен місяць. А от, приміром, унікальна фотографія Чехословацького корпуса Людовіка Свободи, танк, котрий мав право підписатися «Подкарпатський партизан». І такий танк воював у Чехословацькому корпусі Людовіка Свободи. Так? То значить, подкарпатський партизан, не просто там український партизан, російський, совєтський партизан. То значить, і така книжечка. Ясне діло, нам треба було в якимсь мірі і зробити деяке резюме. А що таке русинська книжка? І ми випустили дві книжки, і по-русинськи, і по-українськи. Історія русинської школи. Це курта сьогоднішня історія, на деяких 50-60 сторін, але тот, хто хоче знати, він прийде і може читати, може достати конкретну інформацію за наші русинські школи, не лише за школи, а приміром, яка методика основується. Кілька годин ми даємо на вивчення язика, а кілька на історії русинської, а кілька ми даємо там на традиції. Так? То значить, що русинська школа, от проект, він був досить успішний. Бо ми не взяли від української держави ані одну копійку на русинські учебники. Ми не достали від української держави ані на одну копійку поміч. Але ми сформували русинські школи, русинські класи, дали учебники, написали програму. І та школа була успішна, повір, 10 років. І коли та школа низька не функціонує, то вже не наша проблема. То проблема української держави, котра аж до 2015 року не знайшла в собі сили визнати подкарпатських русинів. Бо ми прекрасно розуміємо, так? І урядники десь в кабінетах, знаєте, там
коли їх не виділа телевізія, радіо, вони говорили, ну ми би підпорували вашу русинську школу, ну але ж у нас ідеологія така, розумієте, що русинів не є. Ну як то, Україна не може підпорувати школу народа, котрого не є в Україні? Оце якраз та проблема, котра є низька в українському обществі. Народ є і народа не є. У цьому плані я пригадую стрічу із послом Америки у Києві Стівен Тейлор, який до кінця і тепер є послом Америки у Києві. Другий раз вернувся тепер. Той самий? Той самий, так. Да. А мися з ним зустрічали у часи, коли ми робили нашу русинську енциклопедію. Посол Америки захотів нас прийняти. Йому хотілося знати, чи є русини в Україні. Рік, коли це було? Я думаю, що то був 2008 рік. 2007-2008 рік. І знаєте, що інтересно, що коли ми прийшли днем, десь таке було позитивні емоції, бо посол нас прийняв у своєму кабінеті, де була до кінця така обстановка, котра розполагала до бесіди. І в мене і днем було много вопросів, бо то, що я увидів у нього в кабінеті, десь мене шокувало, може я повім. На одному боці, ви знаєте, це був час по помаранчевій революції, так, і посол сповняв важну місію тоді в Києві. Він досить часто, це не кожен тиждень, це не раз на 3 тижні, а 2 тижні мався зустрічати, чи зустрічався із президентом України, тоді був Віктор Ющенко, так, президентом. На другому боці йому було інтересно ходити в літі як турист не по других регіонах України, а він часто приходив, ну так, не афішовуючи то на Подкарпаття. І йому інтересно було знати, чи є русини, чи може то направду, як то кажуть на телевізії українській, на радіо кричать, що то є політичний проєкт Кремля. Ми знаємо, ми пережили і таку теорію. І коли ми принесли йому 2 таких великих куфри книжок, подарки, бо ми дарили ті книжки, так? Він казав, що він не то все на столі у нас було, він каже, позирайте, отут енциклопедія, отут граматики, отут все русинське. Як то може бути в Україні, що є русинська енциклопедія, а не є русинського народу? Він каже, я цього не розумів. І тоді, направду, у нього була дальша зустріча із президентом, і президент Ющенко тоді йому поклявся. Ну, правда, клятви українських президентів, вони не вартують того папіря, на якому вони підписуються. А він поклявся, що він рішить проблеми русинів. То значить, що Україна визнає русинів. І ще має інтересне було, що за спиною у американського посла була прекрасна фотографія великого розміру, я думаю, 70 см на 90 см. Я весь час позирав на неї, знаєте, якби в моїх очах був вопрос. Пане посол, за вашу стіну, у вашому кабінеті, не портрет американського президента, не якісь, я не знаю, фотографія Вашингтона, це там Білого дома, це Конгреса Америки. За вашою спиною велика фотографія церкви у Колодному на Подкарпаттю. Ви можете мені вияснити? І він розказує, що, ви знаєте, я ходжу в літі як турист по Подкарпаттю, ваш регіон – це є високо цивілізована якась, знаєте, як деякий осколок деякої цивілізації. І коли я прийшов в Колодне видіти ту церкву, я прийшов до сільського дяка, щоб мене пустили в ту церкву. Сільський дяк отворив мені ту церкву, я був там, я то сам фотографував швидко.
Сільський дяк мені вияснив, що та церква з 15 століття. А він каже, як з 15 століття? Колумб ще не відкрив Америку. Нашої цивілізації ще не було, а ця церква уже стояла. То значить, фактично, там він не просто сказав теплі слова за ту церкву в селі Колодному. Він був тим чоловіком, котрий знайшов гроші для того, щоб зробити, поправити стріху в селі Колодному тої церкви. І я не хочу говорити, яка сума, але це була добра сума в доларах, яка через якийсь проект, через якийсь грант прийшла в Колодної, і дякуючи тому ми низько можемо, то та церква сокотилася, бо стріхи практично не було, і дощ фактично йшов по стінах, а ми знаємо, що для нашої дерев'яної стіни церкви найстрашнішою то є дощ. Да. Так що, от такі бувають стрічі, і про українську власть то є нормально, що є русинська енциклопедія, але не є русинського народу, а про посла Америки це було ненормально, що є русинська книжка, а не є русинського народу.